Сегодня у нас комиссия по регулированию энергетики рассматривалась ситуация с черкасскими облэнерго. Сотрудники предприятия несколько месяцев не получают зарплату, но, как заявил народный депутат Сергей Рудык, компромисс был найден, и до 15 июня работникам частично вернут долги. После того, как ввели пошлины против предприятий стран-агрессора, некоторые, которые импортировали минудобрения в Украину, заработают отечественные, и это принесет доход в госбюджет. Тому що в позаминулу п'ятницю комісія, міжвідомча комісія Кабінету міністрів України з питань торгівлі ввела великі мити на російську мінеральні добрива, власне, на чому наполягав, зокрема, я як народний депутат. Таким чином, воно зробило конкурентоздатною нашу продукцію, чого не було за останні, ну, мінімум півроку. Ми дали можливість українським виробникам працювати. Це дасть можливість з наступного тижня запрацювати азоту, почати заробляти кошти і з цих коштів направляти кошти напряму на заробітну плату людям.